Мої шанування, пані панове, я давненько не записував своїх відеоблогів, а тут, власне, є і підстави, і багато тем. Проаналізувати, з чим ми входимо в осінь, політичну осінь. Я вас вітаю з настанням, власне, осені як пора року. Це моя улюблена пора року. Завжди, коли мене запитують про це, то люди зазвичай дуже дивуються, бо переважно люблять весну, літо, а я, власне, люблю осінь. Для мене осінь є дуже таємничим відрізком року, бо тільки природа вміє красиво помирати. Це людям не дано, не всім, а владі тим паче. Тому будемо сьогодні говорити не про ту осінь за вікном, а чи не про календарну осінь, власне, про політичну осінь, бо якраз в політиці теж до осені, до зими готуються влітку. І, власне, з чим влада йде в політичну осінь, яка, я пророкую, буде надзвичайно затяжною, я хотів би, власне, поділитися своїми думками про так званий осінній розклад. І весь цей осінній розклад, він є основоположний, ми входимо абсолютно іншу, ніж досі, канву і життя країни, і відчуттів процесів. Тому, власне, оцей осінній розклад я би міг охарактеризувати зразу на старті такою ключовою фразою, яка полягає в тому, що ця надувна, роздута, надута булька патріотизму – все. Ми в осінь входимо з закритою темою ультрагеройства і ультрапатріотизму. І це якби добре для розуміння процесів, але це не добре для їх якості. І, власне, тут я основними своїми думками поділюся. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви виділите трошки часу. І оці перші дні політичної осені теж зі мною пройдетеся по основних таких каркасних моментах, які собою зададуть, я думаю, наступний сезон до кінця року фактично вже. Власне, перше, що я хотів би сказати, на чому я би хотів наголосити і що я би хотів почати. Пункт перший. Те, що я бачу. Узято безповоротний твердий курс на відмотку у дуже багатьох питаннях, де в силу випадковості влада дуже багато чого українського зробила і проявила. Якраз відмотка йде до того первинного пункту, з якою, з тою якістю от і увійшла влада в 24 лютого. Зараз йде відмотка до 23 лютого. Ми осінню вертаємося до того самого порядку денного і, що найважливіше, до тих самих викликів і небезпек всередині, а не зовні, які були до настання війни. Тому, власне, оцей курс на відмотку є ключовим відчуттям моїм, які я бачу. І вже буквально цього тижня, за тиждень до осені, оці такі дрібні факти відмотки сталися якраз в парламенті. Я про це теж писав в своєму телеграм-каналі, до речі, прошу підписуватися на нього. Йде мова про все, що стосується російської мови. Відмотка повна. І, здавалось би, буденної теми куріння в громадських місцях відмотка повна. Чому ці два пункти тут є важливі, попри те, що вони взагалі ніяк якби рядом не стояли? Тому що це є ідеологічна в першому випадку і лобістська в другому випадку, гонорарна. Дві ілюстрації відмоток. І в випадку з корінням я на цьому довго говорити не буду, я взагалі далекий від цього. Я давно-давно-давним, як і вся країна, вже не знаю, вже роками, 10 років вже забув, що таке той дим, що таке той сморід, що таке ті куріння і так далі. Я дуже радий був з того, що ті, хто хочуть себе вбивати, будь ласка, вбивайте себе в відведених для цього місцях. Прошу дуже. Власне, оцей знак повернення куріння в громадські місця, це, власне, є політично відмоткою лобістською.
Тому що тютюнове лобі, при всім хі-хі-ха-ха, для когось ця тема взагалі не серйозною є, при всьому хі-хі-ха-ха, тютюнове цигаркове лобі є одним з найбільш платоспроможних у всьому світі. І якраз те, що вони зараз собі швиденько приспічили їм, оприходили тютюнові димні гонорари, а це дуже лобійські речі, показує, що в них фактично мораторій на заробляння голосуванням знято. Вони вертаються до старих своїх практик. Війни нема, вона десь там. Ми тут будемо займатися лобізмом на платній основі. І їх так приспічило, що вони оце куріння в громадських місцях запхали в законопроект, який взагалі не має до того ніякого стосунку, і там йде мова про географічні зазначення сільськогосподарської продукції, чи якось так називається цей законопроект. Крім того, Україна взагалі є в рамковій цій конвенції Всесвітньої організації охорони здоров'я по боротьбі з тютюнопалінням, і з липня вона взагалі діє заборона електронних цигарок, куріння і айкосів на рівні з тими тютюновими. Тому, в принципі, це взагалі тема чисто лобійська. Тобто тут пішли, зрозуміло, які конверти. І це якраз показує, що на арену, на осінь виходить золотая молодьож. Все та золотая молодьож з числа ноунеймів, кнопкодавів, які звикли до зарплат в конвертах, які звикли до віддяк, яким не подобається, що півроку в них голяк. Тому в осінь вони заходять повністю з реанімованою схемою лобійських голосувань з виразно віддячним присмаком. Тут уже, знаєте, з принюхом. І, власне, оця золота молодьож не буде навіть приховувати, що, ну, допустимо, по цьому законопроекту в першому читанні по курінню, донька одного з співавторів «Слух народу» є власницею мережі кальянних, ну, готелів, ресторанів. І їм навіть це, на воєнний стан, вони можуть все. Тому оця осінь з відмоткою повертає в українську політику той самий парламент, який не є військовим парламентом уже, а повертає собі статус того самого парламенту рішал. Другий момент, власне, ідеологічний по відмотці, це, власне, на темі російської мови. Я би міг говорити взагалі 10 годин, але і так буду економити ваш час. Він, зрозуміло, що він, ця поправка, про це багато писало, вона відкриває всі шлюзи для російськомовного контенту. І можна тепер вільно порушувати мовні радіоквоти на FM-станціях, можна вертати вже пісні російських виконавців, можна забути про чорний список тих російських артистів, які становлять там небезпеку для державності, який діяв цей чорний список останні роки. Будуть російські фільми без перекладу. Це все російщина, вся ця кварталівська російщина. Тому що вони є, безумовно, плоть і кров того всього контенту. Вони є учасниками цього ринку. І серйозними учасниками цього ринку, російськомовного контенту, власне. Це все вертається, і на Новий рік я прогнозую, що би вам цей Потураєв там не говорив, що то ні-ні-ні. На Новий рік я прогнозую повністю двомовно, або навіть з перекосом, з креном в російськомовний весь контент всього гуманітарного медіапростору розважального. І це буде, власне, вже легально. Вони в такий спосіб роблять відмотку, тому що вони вертаються в комфортну для них країну. Країна синьо-жовта для них некомфортна. Їм потрібно вернути ту країну, до якої вони звикли всі ті там 28 чи 29 років. Ту країну, де вони заробляли гроші, де вони тільки цією мовою пошталакали, де вони не напружували м'язи щелеп, щоб розмовляти державною. Вони вже піднатужилися, їх вже трошки це підзамахало. Вони вже от пограли в це і півроку їм отутво вже. Тому їм треба назад відмотати ідеологічно до зразка тої, як і разницею, або
росіяфілійної в частині мови країни, яка їм, власне, є найбільш питомою, це їхня органіка і так далі. І так далі. Тому фактично оцей Потураєв, якого Сурков, ну, зламаній десь, то пам'ятаю, років 7 тому була зламана ця кореспонденція, його називав точкою входа. Він не дарма Потураєва назвав точкою входа для Кремля. Він, якраз цей Потураєв, він очолював список тих, кого Сурков називав людьми, які найбільш відкритими для контакту з росіянами на предмет відстоювання їхніх гуманітарних інтересів. Оця точка входу запрацювала. Почекали, поки Україна побореться, тепер можна вертати назад все, щоб точка входу була довольна. Тому до 20% окупованих територій додасться, я думаю, 90% окупованих етерів. Це є, безумовно, знецінення війни повністю. Це є девальвація жертв повністю, хто би що не говорив. Ну і це прирівнюється мною до Валуєвського указу. В час війни з російськомовним окупантом повернення всього російськомовного, тобто окупантського, тут не треба бути логіком великим, а отже окупантського контенту, це є, власне, знецінення війни. І ці дві відмотки, платна і ідеологічна, свідчать про те, що все вертається на круги своя. Більше того, другий пункт, дуже важливий, чи то вже третій, про який я мушу сказати, з чим ми входимо в осінь. Ми входимо в осінь з новою коаліцією, яка вже фактично діє на прикладі останніх голосувань у Верховній Раді. Якщо ви піднімете останні 3 тижні голосувань в Верховній Раді, всі рішення приймаються ширкою. В парламенті, по суті, діє уже сформована, перевірена кількома такими індикаторними тестовими голосуваннями нова широка коаліція у складі «Слуги народу» плюс ОПЗЖ, не там перейменовані, ОПЗЖ, плюс оце так зване парламентське болото з тих фракцій, які завжди торгували своїми голосами, це все парламентське болото під егідою Коломойського, там «За майбутнє», там «Довіра», там якісь то все. Тобто фактично в нас в осінь політичну входить парламент з новою коаліцією, голосувальною більшістю, де всі рішення приймаються, повторюю, «Слуга народу», плюс ОПЗЖ, плюс парламентське болото Коломойського. Це є нова конфігурація в парламенті. Вона вже є утверджена, вона вже не є ситуативна, вона вже проходить фактично вже як основна голосувальна більшість. Це фактично є парламентський переворот, тому що підписувалися ще дуже давно під монобільшістю виборці. Далі, я їх вважаю, недоумкуватиме і свою думку не поміняв. Тепер вони повинні терпіти реальну ширку в парламенті, де ОПЗЖ і «Слуга народу» голосують все підряд і тільки в такому складі. І це перевірено кількома уже стабільними голосуваннями. Отака в нас осінь. Парламент – ширка. Наступний момент, дуже важливий. З чим ми входимо в осінь, як в час збору урожаїв? На корупційній ниві розпочато осінній збір урожаїв. Зроблено це в той спосіб, що відкрито знову сезон великого крадівництва. Це було зроблено минулого тижня законопроектом, яким внесено зміни до державного бюджету і, відповідно, ожив оцей придворний асфальтозакатувальний картель з 6 фірм, який півроку чухав репу, потилицю, нудьгував, техніка, шляхотехніка, шлях бій не трафив, і ржавіла, війна. Заблокували дорожній фонд, всі гроші перекинули на Збройні Сили України і на виплату боргів. Тепер голосами нової ширки «Слуга народу» плюс ОПЗЖ, плюс парламентське болото Коломойського, вони оживили і розблокували оцей дорожній картель. Тепер вони мають можливість забрати гроші з армії, з ЗСУ, в
час війни і скеровувати далі на дороги. Тобто в цю осінь країна знову входить з дорожнім асфальтозакатувальним придворним картелем обраних, які отримали законне легальне право переспрямовувати на себе фінансові потоки по дорогах. Тобто фактично ця осінь, коли літо і весна все давалося на ЗСУ, ми будемо мати осінь великого крадівництва знову тими самими. Мало хто знає, що дорожній фонд, який власне наповнюється, він наповнюється з податку на імпортне наше пальне, плюс ввезення автомобілів, плюс шини. Так от картель дуже серйозно підготувався до осені. Він на законодавчому рівні забезпечив собі переспрямування всіх потоків на себе. Вони розблокували дорожній фонд і тепер можуть туди лізти, чого вони не могли під час війни, ну, в перші місяці. Плюс вони на податковому рівні вони відновили акциз на пальне і ввели, і відновили ввізне мито на автомобіль. В такий спосіб вони собі зараз підкачають трошки свій дорожній фонд, аби мати знову освоювати. І слава їхнім офшорам. Це така осінь, яка вже для них почалася, дуже урожайна. Я вже можу привітати наших дорожників з тим, що вони півроку потерпіли, таки дотерпілися. Молодці. Тепер у них все буде абсолютно прекрасно. І мене питаєте, якщо що з цим можна зробити, я відповім – нічого. Тому що в нас фактично вже сформована напівавторитарна система плюс воєнний стан. І це ще більше буде цементуватися через ще одне нововведення, яке цього тижня вони під осінь собі підготували. І якщо би я вас запитав, наприклад, вашу реакцію на тему, от як би ви зреагували на новину, як ви десь там надибали новину, що, наприклад, Рада безпеки Російської Федерації отримала повноваження без суда і слідства будь-яку організацію в Росії оголошувати терористичною. Ну, з усіма наслідками, які звідси випливають. Ви би що сказали? Ну, так, а що тут дивуватися? Так Росія, така Росія. Тоталітаризм, що то путінізм, рашизм в повній мірі. Що тут дивного? Так, власне, я хочу сказати, що це новина про Україну. Це в нас РНБО отримає, якщо проголосують далі, отримає, а Ширка буде це голосувати, отримає право без суда і слідства методом підняття рук міністрів і членів РНБО, а це колективний безвідповідальний орган, де немає одної особи, а це колективний, отже безвідповідальний, на власний розсуд будь-яку організацію в країні без суду, без розслідування, а лише по дзвінку чи методу підіймання рук оголошувати терористичною. Отже, припиняти діяльність. Фактично на арену осені 2022 року випускається оце призабуте РНБО. Рік тому воно греміло, тому що воно приймало кожну п'ятницю рішення, всі люди сиділи, кого вони ще там прищемлять. Тепер вони на законодавчому рівні. Те саме призабуте РНБО, яке на рік залягло жодної діяльності, жодних рішень, таких скандальних, як це було там рік тому, чи півтора роки тому, зараз воно вертається, власне, як отой безкарний, але вже каральний орган, який по собі підміняється, і навіть при великому там респекті і симпатії до секретаря РНБО, це не має значення зараз, ми говоримо про інституцію, вертає, фактично, оце вертається підміна собою всієї правосудної системи правосуддя, тому що, ну, це абсурдно, коли колективний орган без суду виносить каральні рішення. Це є глобальне попирання взагалі основ правової держави. І спецслужб, звичайно. Це буде все по дзвінку робитися. І, звичайно, будь-яка протестна організація, яка буде незгодна, буде опозиційна, або буде пов'язана з якимись політичними конкурентами, опонентами, противниками, без доказів і без права захиститися, просто рішенням РНБО так проголосували, а там всі свої.
буде оголошуватися туристичною і все. Наголошу вашу увагу, що якраз в Росії і якраз в Білорусі всі опозиційні до режиму сили якраз проходять по статті тероризм. Якраз їх тоталітарні держави, з якими ми воюємо, оголошують терористичним. Тепер наші вирішили піти, я так бачу, тим самим шляхом. Я вбачаю в цьому величезну небезпеку. Це є цементування того вибіркового авторитаризму. Коли, наголошую, не конкретний посадовець, а колективний орган, тобто не персоніфікований, заховавшись за вивіскою колективності, буде виносити правосудні рішення і карального характеру рішення. Навіть якщо вони будуть сильно правильні, ну це ж не, ніяк не корелюється з західною правовою демократією, членом якої ми би хотіли бути. Це прикривається чим? Звичайно, боротьбою з корупцією. Тому що все в Україні, що призводить до цементування культу особистості і одноосібності влади, завжди супроводжується дуже видимою і показовою боротьбою з корупцією. І тут ми маємо гарні історії з Богданом Хмельницьким, з Міноборони, який в дивані тримав 17 мільйонів гривень, 400 тисяч доларів і 100 тисяч євро. І це на суму майже 600 тисяч доларів. Сумарно це була вкрадені, наварені на амуніції гроші в Міністерство оборони. І вони були виведені на куди? На офшори екзотично Бахрейну. Всі це смакують, тому що це все лягає, боротьба з корупцією. Ми маємо Львів і Запоріжжя, ми маємо у Львові пред'яву двом пенсіонерам, приватним особам, яким там щось там, щось там. Ми маємо в Запоріжжі глобальну історію з розкладанням на кілька мільйонів доларів чиновниками, не приватними особами, а чиновниками. І там фігурують і кількість там 20 з чимось морських контейнерів і майже 400 вагонів, і майже скільки там 200 з чимось фур вантажних, і це все на кілька мільйонів доларів вони стибрили. Такий спосіб держава, якби урівнюючи волонтерів, людей доброї волі і чиновників, яких дійсно треба карати, вона під одну цю гребінку треба на швидкоруч вкинути ідею от показовості покарання боротьби з корупцією, щоб цим прикривати все те, що я досі 20 хвилин вам описую. Плюс для грізності, отої грізності обличчя, випускається на осінню арену депутат Госдуми, колишній Ілля Пономарьов. Я дуже підозріло ставлюся до проголошень на цієї Національної республіканської армії і проголошень Києва центром вооруженої боротьби з путінізмом. Дуже гарно. У Києві з путінізмом. Так. Я думав, що з путінізмом треба в Росії боротися, а не в київських ресторанах. Ну, Бог з ним. Так от, власне, тут зараз це прикривається якраз оцією такою фейковою абсолютно ініціативою, тому що ці організації, які там заявлені, про них в Росії взагалі ніхто не знає. А примазуватися до вбивства Дар'ї Дугіної – це взагалі гебле діло, тому що з того, ну, це крім шкоди нічого не приносить. Тому що цей невинний бабах з Дар'єю Дугіною по всій європейській і світовій мас-медійній сфері пройшло як під рубрикою теракт. І зараз Україні примазуватися до буцімто підтримку терактів, ну це взагалі навіть нам не треба. На тлі того, що США розглядає зараз ймовірність проголошення Росії державою-терористом. Нам треба ще до повного щастя влізти з тою темою і взяти на себе відповідальність за театральну постановку з Дугіною, де просто, ну, ця інсценізація просто вуха ФСБ і так стирчать. Нащо то з Києва давати сигнал, що це ото ми. Кому від того буде добре? Паралельно до цього всього відбувається на осінь. І це буде курсом цілком осіннім. Так звана легітимізація вати. І якраз відмотка в інтересах ватного того, що і було до 24 лютого. Це якраз те, що буде відбуватися. Я мовчу про Арестовича, я от не можу просто про це говорити. Мені бракує слів говорити про це креольство
такого токсичного, взагалі якогось параноїдально-маніакального характеру, тому Бог з ним. Але я про Труханова, власне, хотів би сказати, бо якраз по Труханову, по його заяві, що він буде захищати пам'ятник тій курві проституції Катерині Великій, яка і рабовласнила українців, зруйнувала Січ, гетьманство, але одеситам дуже сильно нравиться. То, власне, тут я би на цьому закцентував увагу, тому що тут стоїть значно більший курс. Фактично, ми тільки почули думку зараз одеського мера, ми ще не чули, що нам скаже Нікопольський, Криворізький, Дніпровський, Кропивницький мер, Харківський і інші мери русифікованого південно-східного поясу країни. А якраз на прикладі Труханова, не випадкової заяви, я вбачаю, що влада підготувала прекрасну на осінь стратегічну мульку, відмазку, яка звучить так. І це будуть говорити всі мери половини країни, де треба декомунізуватися і рвати з російським. Вони будуть казати, а ми не проросійське місто, ми інтернаціональне місто. От під такою мулькою і буде відбуватися фактична легітимізація змосковлення як статус-кво. І це є повністю, от лягає в концепцію влади по легітимізації вати. На осінь вата буде легітимізована, захищена, обслуговувана Арестовичами і всіма іншими. Тому що їм розходиться на підтримці русофілійності все одно. І чим би не прикривалося там патріотичними наративами, все одно в внутрішній політиці підтримка і обслуговування Совєтчини буде. Тому що Совєтчина якраз дуже добре приймає одноосібність і авторитаризм. Тому що совєтська людина це добре акцептує. Українська і демократична чи європейська людина стає на штики. А от совєтська це прекрасно сприймає запит на сильну руку, Боже, на царя, Боже, як добре, на такого сильного нашого президента, як то файно. Це тільки радянські повністю штучки. Тому вони будуть культивувати ватно-радянське, м'яко, делікатно, грамотно, треба сказати, тому що воно там зашита підтримка своєї авторитарії, автократії як такої. І, власне, якщо ви мене запитаєте, як це змінити, я другий, третій, п'ятий, на жаль, я не можу дати відповідь. Я кажу так, ніяк політичних методів зміни нема і не буде. Виборів нема і не буде. Воєнний стан буде продовжуватися дуже тривалий час. Під його егідою буде формуватися спроба створити оцю так звану жорстку вертикаль так званої Другої Росії. І тут єдине уповання, яке я маю, це останнє, власне, що я скажу, бо багато сьогодні ми проговорили. Останнє, що я скажу, це, власне, моє уповання на те, що в цій війні демократії проти автократії, що відбувається зараз на світовому рівні, все ж таки нам не дадуть перетворювати Україну в Другу Росію. І не ми не дамо, а ті, хто будуть фінансувати нас. Україна є абсолютно неспроможна взагалі. Ми є на штучному диханні лише західних демократій. Ми на утриманні лише західних демократій. І тому західні демократії, якщо будуть мудрі, не будуть фінансувати побудову путінізму в Україні. Оце і є основне, що, можливо, прийде час, вони скажуть, що так не буде, другого терміну не буде. Подякували і до побачення. Тільки тоді ми зможемо щось якби говорити про щось нове. Поки що немає про це якби жодних передумов. І, власне, закінчуючи цей осінній розклад, цю осінню розмову, я все ж таки маю надію, що та осінь – це той час, коли все опадає і йде в перегній для чогось нового. Я маю надію, що, власне, західні демократії допоможуть опасти нашим, кому вже надоїло грати красивих і хороших, опасти і стати перегноєм для повністю нової якісної реальності, яка, напевно, на наступний рік відкладається.
з такими думками я входжу в свою улюблену пору року осінь. Бажаю вам, щоб вона для вас теж була доброю. Пам'ятаємо все те, що, власне, що є на порядку денному, і не розслабляємося. Я вам дякую за те, що ви вислухали. Я хочу попросити вас підписатися на YouTube-канал і на Telegram-канал, де я частіше пишу свої тексти. Також я прошу підтримувати пожертвами не через карточку, через набуття статусу Патреона, підтримувати YouTube-канал, бо це єдине джерело, яке дозволяє йому існувати і ширити, власне, такий український контент. Я вам дуже дякую за те, що ви це робите чи зробите. Бережіть себе і всього найкращого. До побачення.